Перемир'я не сталося. Російська сторона ОТКГ відкинула пропозицію Києва. Поїхала до матері, потрапила в полон. Шкільна вчителька стала бранкою бойовиків терористичної ДНР. Ковідну тисячу лише пообіцяли, а шахраї вже працюють. Як не дозволити ошукати себе, розкажемо у випуску. Огляд головних подій п'ятниці пропонуємо у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Обстрілом із забороненої зброї розпочав добу противник на сході. Поблизу Піщаного на Луганщині ворог вів вогонь із мінометів 82-го калібру. Напередодні на фронті поранено двох наших оборонців. Загалом шість порушень режиму тиші. Більше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. Селище Піски, поряд Донецький аеропорт і сам тимчасово окупований Донецьк. Наразі значна частина знелюднілого населеного пункту видається лабіринтом із зруйнованих будинків і окопів. Рухатися треба вкрай обережно. У них камери стоять, і вони все бачать, можуть в будь-який момент, що АГСом, що мінометом накрити. Так само і з РПГ, і стрілецька зброя, в будь-який момент. Через це треба обережно по окопам. Ось. Снайпера дуже прицільно б'ють з доволі хороших гвинтовок 308-338 калібра. Хлопці показують меморіальну плиту просто на позиції. Саме тут цього року ворожий снайпер вбив українського солдата. Перед нами стояли тут хлопці в бойничку прямо. Час від часу в далечині лунають розриви та кулеметні черги. Ситуація стабільно напружена. Відколи почалося загострення, відтоді воно потроху поступово наростає. Щось би бахнуло. Угу. Так, ну тут просто що такий район, тут дуже хороша акустика і чути, навіть якщо працюють десь далеко, десь навіть не в межах відповідальності нашої частини, нам все одно чутно. Але саме тут поки що тихо. Останній, чи як кажуть вояки, крайній обстріл був сьогодні вночі. Сьогодні ночью, когда сдавали дежурство, то, естественно, был очень массированный такой вот обстрел. Работает ПК, работает стрелковое оружие. Вот. В основном работают воги. Воги – це підствольні гранати. Вони небезпечні тим, що по навесній траєкторії можуть влучити в окоп. Так що навіть доволі надійне укриття не завжди рятує. Ось один із таких обстрілів, зафільмований самим ворогом. А ще тут досить близько до укріплень супротивника. Вероятність, то, що вони можуть підійти, є. Але у нас є дуже хороші наблюдательні пункти. Далі нашого, так сказати, нашої границі сюди ніхто не піде. Це 100% гарантія, навіть на 150. Що ж до загальної ситуації на фронті, минулої доби внаслідок ворожого обстрілу на сусідньому Мар'їнському напрямку двоє оборонців були поранені, один зараз у важкому стані. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Москва проти перемир'я. Російська делегація у тристоронній контактній групі відкинула пропозицію Києва від сьогодні повернутися до режиму тиші. Загалом представникам РФ не сподобалася жодна з ініціатив України. Ані відкрити КПВВ у Щасті і Золотому, які з українського боку відкриті вже понад рік, ані обмінятися полоненими, ані ввести до групи спільного центру з контролю та координації уповноважених представників країн-учасниць нормандського формату. Поїхала на непідконтрольну територію доглядати матір, а опинилася в СІЗО за обвинуваченням у шпигунстві. Таке трапилося зі шкільною вчителькою Наталією Шило, переселенкою з нині окупованої Горлівки. До нас по допомогу звернулася її донька Ірина. Ось її історія. Наталя Шило вирушила до матері в Горлівку, щоб доглядати її після операції. Оскільки пункти контролю на лінії розмежування закриті, довелося добиратися територією Росії. Але зв'язок із Наталією раптово зник, розповідає її дочка. Згодом з'ясувалося, що на пункті пропуску жінку затримали. У Фейсбуці люди сказали, що потрібно писати заявлення в МВД. Так как я нахожусь в Киеве, то бабушка из Горловки поехала в Донецк писать заявление. Часов 5 вечера ей перезванивают и говорят, что
сюда Наталья задержана. Она не обвиняемая, она подозреваемая в шпионаже. Пані Наталя – вчителька фізики і математики. У грудні 14-го виїхала з Горлівки до Харкова, влаштувалася в одну зі шкіл. 2018-го стала лауреаткою міської премії «Вчитель року», а згодом переїхала до своєї доньки Ірини в Київ. Якраз переїхала в декабрі під Новий рік. Запретили фейерверки. Но все ходили, взрывали петарды. И от каждой петарды мама просто накрывает руками голову. Она постоянно приседает, она начинает плакать. То есть это все очень сильно на ней отразилось. Від часу затримання Наталі Шило минуло майже півроку. Про стан жінки родичі знають лише зі слів адвоката. Мовляв, жива-здорова, можна передати особисті речі і нехитрі харчі. Ірина вирішила звернутися до правозахисників, журналістів, а також у СБУ. Там повідомили, що її матір внесли до списку утримуваних осіб. Списки є, організації в курсі, над ситуацією працює. Звісно, що це все за закритими дверями происходит, и ты просто как сумасшедший мониторишь после каждого после каждой встречи, что там за новости. Відтоді Ірина з надією стежить за будь-якою інформацією щодо обміну, але добрих новин наразі мало. Україна заявила в готовності віддати, от уже буквально, скажем, до Нового року 24 чоловіка із списка ОРДЛО. Плюс вернуть туда 20 человек, которые отбывают здесь наказание в местах лишения свободы. Мы попросили вернуть нам женщин и тяжело больных. К сожалению, та сторона готова принять, как они говорят, в качестве жеста доброй воли, но никого не отдавать нам взамен. Утім, привід для оптимізму таки є. На останньому засіданні, за словами Сергія Гармаша, представники Росії в ТКГ поводилися доволі дипломатично, без явних провокацій. Возможно, они изображают просто вот конструктивность какую-то. А возможно, действительно, скажем, какие-то процессы между Штатами и Россией, скажем, могут заставить Россию пойти хотя бы вот на решение гуманитарных вопросов. На здоровый глузд сподівається и Ирина. Верит, что найближчим часом із мамою зустрінеться. В ожидании этого чуда живешь, что вот, они позвонят мне и скажут, что все, вашу маму отпустили, мама едет к вам. Кирило Воронко, новини, телеканал Інтер. Безпекова ситуація навколо України та перспективи активізації мирного врегулювання стали головною темою телефонної розмови Володимира Зеленського та Джо Байдена, що відбулася у четвер. Глави держав говорили півтори години. Зеленський подякував Байдену за підтримку суверенітету та територіальної цілісності України. Зі свого боку, Байден запевнив, що Сполучені Штати і союзники в разі подальшого військового втручання Росії відповідатимуть економічними та іншими заходами. Йшлося також про енергетичну безпеку нашої держави, зокрема про «Північний потік-2». Сполучені Штати вирішили бути активним учасником мирного процесу щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Про це заявив глава Офісу президента Андрій Єрмак, коментуючи телефонні переговори лідерів США та України. За словами посадовця, Сполучені Штати можуть працювати паралельно з нормандським форматом і додав, що наступного тижня в Брюсселі відбудеться зустріч президентів України та Франції разом із новим канцлером Німеччини. І ми активно працюватимемо над проведенням саміту в нормандському форматі, зазначив Єрмак. Росія завела мінський процес та нормандський формат у глухий кут, бо не визнає себе стороною конфлікту. Таку заяву ЄС виголосили на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні. У документі зауважили, саме відмова Москви діяти відповідально робить переговорний процес беззмістовним. Також Брюссель закликав Росію дотримуватися міжнародних домовленостей щодо прозорості військових переміщень та знизити напруженість на українському кордоні. Джо Байден пообіцяв східному крилу НАТО додаткові війська. Їх перекинуть у разі потреби. Тобто, якщо Росія продовжуватиме агресивні дії, які нині демонструє поблизу українського кордону. Про це йшлося у телефонній розмові лідерів США та Бухарестської дев'ятки. Саме ситуація довкола України була головною темою наради. На ній Джо Байден закликав союзників зробити все можливе, щоб подолати кризу шляхом стримування, оборони та діалогу. Нагадаю, до Бухарестської дев'ятки входять Болгарія, Угорщина, Польща, Словаччина, Румунія, Чехія та країни Балтії.
Генеральна асамблея ООН ухвалила нову резолюцію щодо Криму. У документі прописана вимога до Росії негайно вивести війська з півострова та припинити окупацію території України. А також наголошено на неприпустимості призову жителів Криму до російських збройних сил, засуджено мілітаризацію Української автономної республіки та блокування окремих районів Чорного та Азовського морів, а також Керченської протоки. Такий документ ухвалюють щороку з 2018-го, але нині його доповнили, зокрема, посиланням на міжнародну Кримську платформу. Уже традиційно документ не підтримали Росія, Вірменія, Білорусь, Китай, Іран та ще низка країн. Президенти України та Франції провели телефонну розмову. Зеленський і Макрон, зокрема, обговорили шляхи розблокування нормандського формату та роботи тристоронньої контактної групи. Також порушили питання енергетичної безпеки України. У підсумку сторони, цитую, узгодили подальші спільні кроки. А от саме Еммануель Макрон на тлі скупчення російських військ біля кордонів України під час прес-конференції у Парижі напередодні наголосив, цитую, «Європа та США зобов'язані бути на боці України та гарантувати їй безпеку». У Франції спустили на воду перший катер, збудований для охорони морських кордонів України. Навесні мають завершити всі випробування, а потім судно прибуде в Україну. Незабаром до Франції приїдуть моряки, які вчитимуться керувати катером. До речі, 5 таких суден планують збудувати у Миколаєві за участі французьких фахівців. Франція пропонує ЄС реформувати Шенген. Президент Еммануель Макрон наполягає на розробці нового плану захисту кордонів на тлі загострення міграційної кризи. На думку очільника країни, Брюсселю варто встановити політичний контроль над шенгенською зоною на кшталт регулювання єврозони. Також під час головування Франції в ЄС, тобто із січня, Макрон розраховує просувати європейський міграційний пакт. Документ передбачатиме більш справедливий розподіл мігрантів у Європі, а наразі Польща та країни Балтії, які прийняли на себе навалу мігрантів, вирішення проблеми шукають самотужки. Так, зокрема, Литва пропонує виплачувати нелегалам, які погодяться повернутися в країну походження, по 1000 євро. Ну, а тим часом польські прикордонники минулої ночі зафіксували понад 100 спроб нелегального перетину кордону. Мігранти з Білорусі намагалися проникнути на польську територію через пошкоджене загородження. Діяли вони невеличкими групами, однак польські силовики людей з території Білорусі не пропустили. Нагадаю, міграційна криза на кордоні ЄС із Білоруссю триває від липня. Країни Заходу та США неодноразово зазначали, кризу Мінськ створив штучно за підтримки Кремля, аби помститися за європейські санкції проти режиму Лукашенка. Хорватію приймають до шенгенської зони. Відповідне рішення ухвалила Рада ЄС. У Євросоюзі заявили, хорвати виконали всі необхідні умови. Довгий час це питання було проблематичним через міграцію, однак Загребу вдалося переконати Брюссель у здатності ефективно управляти своєю частиною зовнішніх кордонів блоку. Наразі невідомо, коли саме Хорватія приєднається до шенгенської зони. Водночас самі хорвати сподіваються, що це станеться вже наступного року. Нині шенгенська зона налічує 26 членів і, зокрема, кілька країн, які не входять до ЄС. Шенген передбачає вільний проїзд на внутрішніх рубежах держав, які належать до цієї зони. Закон про державний бюджет на 2022 рік передали на підпис президенту. У головному фінансовому документі країни, зокрема, закладено середньорічний курс долара на рівні 28 гривень 6 копійок, незначне підвищення мінімальної зарплати з жовтня наступного року до 6 700 гривень і зростання споживчих цін на понад 6%. Також заплановано збільшення мінімальної пенсії. Вона буде дещо вищою за 2 тисячі гривень. Ну, про головні економічні новини дня, що минає, в огляді від Оксани Тупальської. Підприємства авіаційного напрямку «Укроборонпрому» за 11 місяців збільшили рівень виробництва на понад 4 мільярди гривень. Це на 40% більше порівняно із аналогічним періодом минулого року. Зокрема, як повідомив заступник гендиректора концерну Ігор Фоменко, на держзамовлення виготовлено 22 літаки. Також у рамках контракту між підприємством «Антонов» і Міноборони нині будують 3 Ан-178. Це середньомагістральні транспортні
тамошні літаки запроєктовані без жодного російського вузла чи агрегата. Для Збройних сил та інших військових формувань України виготовили 4 одиниці морської техніки, 371 бронетанкової техніки та понад 2700 боєприпасів та стрілецької зброї. Підприємства, що виготовляють радари та спецприлади, передадуть на озброєння країни 12 пристроїв радіолокації та зв'язку. У супермаркетах відсьогодні не видають безплатних пластикових пакетів. Це зумовлено дією євроінтеграційного закону. Продаж кульків має сприяти тому, що споживачі рідше ними користуватимуться. А це сприятиме меншому забрудненню довкілля побутовим сміттям. За видачу дармових пластикових пакетів продавцям загрожують штрафи від 8,5 до 17 тисяч гривень. Одноразові такі торбинки без ручок відтепер у маркетах продають по 9 копійок за штуку. Із лужками по 12 копійок. Безплатно пакують у поліетилен тільки м'ясо та свіжу рибу. Уряд визначив банки, які видаватимуть ковідну тисячу. Як повідомила перша віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко, бонус за щеплення нарахують через 3 державні банки – «Приват», «Укргаз» та «Ощад» і 3 приватні – «Монобанк», «Альфа-банк» та «А-банк». Для цього треба відкрити новий рахунок. Скористатися уже наявним змоги не буде. Монетизувати суму, себто забрати гроші готівкою, теж не дозволять. Видаватимуть винятково квитками у театр, кіно, на виставку чи абонементом до фітнес-залу. Як варіант – квитки на потяги, автобуси чи літаки. Бонус діятиме 4 місяці. У додатку «Дія» реєстрація відкрита з 19 по 29 грудня. Скористатися нею зможуть громадяни України, які двічі щепилися проти COVID-19. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». І на продовження теми тисячі. Держава і банки лише готуються до перерахувань її, а шахраї вже готові. Телефонні та інтернет-спритники вже наповну працюють над схемами, як виманити гроші з довірливих громадян, розповідаючи байки про нараховані бонуси та проблемки з рахунком. Принагідно попереджаємо, справжні банки ніколи не просять назвати жодні номери чи коди, запам'ятайте. Наша наступна історія про людину, яка не дала себе ошукати. Дивимося. Тарас – наш колега, телеоператор одного з телеканалів. Нещодавно до нього зателефонували майже вдосвіта. Невідомий назвався представником Служби безпеки Державного банку і відразу приголомшив новиною. У вас є нарахування обіцяної тисячі. Вам треба продиктувати 4 останніх циферки вашого рахунку, які вказані на картці. Але це треба зробити негайно і терміново. Чоловік каже, одразу зрозумів – це шахраї. Адже знав, що виплати почнуться з 19 грудня. І тільки тим, хто зробив 2 дози щеплення. А в нього лише одна. Поводивши аферистів за ніс, поклав слухавку. А от Андрію шахраї не дзвонили, а надіслали повідомлення. Вам доступна виплата COVID-19, сума виплати 1000 гривень, 4.11.21, підтвердити переказ, і тут є лінк, по якому будь треба перейти, щоб підтвердити переказ. Та за посиланням Андрій не перейшов. Каже, його одразу насторожило кілька моментів – номер телефону і назва сайту. Дуже довгий лінк на сайт, який, де пропонувалося отримати ці гроші. Тобто він був схожий на офіційний сайт МОЗ, але там було ще додано кілька закінчень. І зазвичай якраз такими довгими посиланнями користуються шахраї. Ось цей сайт. Відрізнити його від справжньої сторінки Міністерства охорони здоров'я практично неможливо. А ось іще один. І тут теж пропонують отримати вже виплати за вакцину COVID. Правда, для цього потрібно ввести дані банківської карточки. Саме на це і розраховують шахраї. Як тільки ви це зробите, з вашого рахунку відразу спишуть усі кошти. Це найпоширеніший вид інтернет-шахрайства, пояснюють правоохоронці. Називається фішинг. Шахраї в своїй посіданній роботі вони адаптовуються до запитів суспільства. Так, наприклад, під приводом державних виплат та допомоги правопорушники створюють фішингові ресурси, зовні схожі на оригінальні, здійснюють підміну назви сайту. Тож як не потрапити в тонет аферистів? Треба лише дотримуватися простих правил. Не переходити за сумнівними посиланнями, уважно перевіряти адреси сайтів, звіряти ці адреси сайтів з адресами оригінальних сайтів. Також можна в своїх онлайн-банкінгах поставити обмеження на здійснення виплат. Та найголовніше,
найголовніше – ніколи нікому не надавати реквізити банківських карток і паролів до них. Якщо у вас це просять, знайте, ви у пастці шахраїв. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. 11327 нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. 442 пацієнти померли. Одужали 24,5 тисячі людей. За даними Міністерства охорони здоров'я, дві дози вакцини отримали вже майже 40% дорослого населення країни. Польща тим часом у трійці світових лідерів за показниками смертності від COVID-19. Минулої доби в країні зафіксовано понад 500 летальних випадків у наслідок цього захворювання. Більше лише у США та в Росії. За добу у кожній із цих країн від ковіду померли понад 1000 людей. Загалом же у світі коронавірусом інфікувалися майже 269 мільйонів. Смерть забрала 5 мільйонів 300 тисяч життів. Британські та німецькі науковці спільно і успішно протестували новий підхід щодо лікування COVID-19. Фахівці з університетів Франкфурта в Німеччині та Кента в Англії встановили, коронавірус маніпулює метаболізмом цукру інфікованої людини таким чином, що сприяє передачі вірусу іншим людям. Саме тому вчені розробили препарати з модифікованої глюкози, під дією якого COVID-19 не може впливати на метаболізм цукру і, відповідно, хвора коронавірусом людина не здатна інфікувати інших. Попри успіх, фахівці провели лише доклінічні випробування. На людях препарат тестуватимуть протягом кількох наступних тижнів. Нову технологію друку акумуляторів для електрокарів завдяки 3D-принтерам представили в німецькій компанії Blackstone Technology. Там наголосили, їхня розробка допоможе різко знизити витрати та підвищити ефективність виробництва літій-іонних акумуляторів. Вона є повністю екологічною і зменшує кількість відходів більше, ніж наполовину. Окрім того, завдяки 3D-принтерам є можливість виробляти батареї за індивідуальними розмірами та потужностями. Німецькі компанії запевнили, їхня технологія вже незабаром може стати ключовою у виробництві акумуляторів для електромобілів. У Києві та Київській області почався продаж новорічних ялинок. Як вибрати дерево на свята та ще й не переплатити, розкажемо далі. Це банк насіння. Так тут зберігається насіння хвойних і листяних порід. Такі в бутлях, вони і можуть зберігатися майже аж до 30 років. Тут у Фастівському лісництві облаштували спеціальні ялинкові розплідники. У цьому банку насіння витримують спеціальну температуру та вологість повітря. Вже не один десяток років перед кожною весною насіння хвойних порід висівається в коробки. Оце ялина звичайна, однорічна. Її якраз рік після того сюди її висіли. Щоб вона попасла вже у ліс, рік її тут ростили, пололи, доглядали. Ну, у двохрічному віці вже її пересаджують на плантації новорічних ялин. Щоб виростити новорічну красуню правильної форми, заввишки 2 метри, потрібно 6-8 років. За цей час обов'язково треба обкошувати дерева і формувати крони, щоб дерево мало більш чітку форму. Попит мають і саджанці ялинок у горщиках. Єдине, таке дерево потребує ретельнішого догляду. Після того, як ми їх просадили в закриту кореневу систему, це полив, звичайно, і підживлення якимись добривами, мінеральними або фосфатними, тобто для кращого росту. Продають дерева оптом і в роздріб. На кожне з них чіпляють чіп. За ним можна визначити походження дерева. Усі дані знаходяться в єдиному реєстрі. У таких лісових господарствах за найменшу до метра ялинку доведеться заплатити від 108 гривень, за найвищу – до 2 метрів 350. А от на базарі ціни значно вищі. Ялинки від 300 гривень. До, ну, максимальної не знаю, тому що це не всі ялинки ще. Є 3-метрові, 3,5 до 4 метрів. Тут при виборі новорічної красуні експерти радять звертати увагу не лише на зовнішній вигляд, а й на стовбур. Він має бути без подряпин, а голки пружними, зеленими і блискучими зі свіжим запахом. Марічка Мельник, Василь Денді, новини, телеканал «Інтер». Це всі повідомлення випуску. Рівно о 8:00 мої колеги з подробиць підіб'ють остаточні підсумки дня. Ну, а я прощаюся з вами. На все добре.